Вона включена. Вже виключити ти надати на цей. І так от, так от тримати, отак от тримати. Отак от тримати, так? Ага. От я тебе знімаю. А, отак тримати. Да, отак от тримати. Тільки візьми, нормально, до цього вигідно. Ой, спочатку з цього треба вибратися. Даремно в цей тапер прийшла. Да. Класно, ти так класно дивишся на цьому фоні свої картини. Тебе окуляри такі, джинси, куртка, зливаєшся з нею. Як живе, живий компонент. Так, да, це рівно. Так, да, ти досить ловко це зробив. Так я його слухаю, знаєш, скільки? Та там.